У Бородатого знову новий рік. Це означає, що ви на каналі Токар.ua. Мене звуть Назар. І сьогодні я розкажу вам про історію української мови. За сотні років українська мова пережила чимало потрясінь, заборон та перекручування історії. Російська імперія, а згодом СРСР, куди, на жаль, входила Україна, робили все можливе, щоб говорити українською було не модно, а часом і навіть небезпечно. Російські історики намагалися подати українську уламком слов'янських мов, а совєтська влада називала її діалектом неосвічених мас. І свого окупанти досягли. Умовний українець, приїжджаючи до великого міста, миттєво переходив на російську, щоб не видавати свого походження, якого міг соромитися. Здавалося б, що зі здобуттям незалежності, а тим паче початку війни з Росією та тимчасової окупації Криму, ми мали б знати свою історію і поважати власну мову, а не користуватися міфами пропаганди. Але ні, багато хто й досі цурається української мови, і у кожного на це може бути своя причина. Ми не примушуємо нікого терміново переходити на українську чи набивати собі татуху з Шевченком. Замість цього, озброївшись критичним мисленням і архівами видатних мовознавців, ми вирішили розібратися у справжній історії української мови, розставивши історичні міфи по своїх місцях. На початку 5 століття візантійський дипломат Пріск Панійський гостював у володіннях гунського хана Аттіли. Тоді він працював над своєю історією гунів, і серед десятків записів, що збереглися донині, історики помітили слова «страва» та «мед». І це 1500 років тому. Сам Пріск тоді перебував на території сучасної України, у Причорномор'ї. Сучасні історики мають дві ключові гіпотези щодо появи української мови. Перша з них належить російському мовознавцю Шахматову, який бачить українську похідною від спільноруських прамов. Він пов'язує її походження із російською та білоруською мовами на противагу західнослов'янським, тобто польській, чеській та словацькій. Його гіпотезу, очікувано популярну серед істориків СРСР, і досі можна зустріти у шкільних підручниках. Проте сучасне мовознавство не вважає думку про спільне коріння єдино правильною. Головний контраргумент – це лексична та фонетична різниця, що існує між українською та російською мовами. Щоб зрозуміти, які мови є спорідненими, спробуйте поспілкуватися українською з білорусами, поляками або росіянами. І зверніть увагу, хто з них вас розумітиме краще. Напишіть нам у коментарях, чи часто іншомовні люди розуміють вашу українську. Друга гіпотеза появи української мови належить академіку і доктору філософії Юрію Шевельову, видатному українсько-американському мовознавцеві, який не був підвладним пропаганді СРСР. Працюючи за кордоном, він завжди дбав про авторитет саме української науки. Науковий доробок Шевельова містить майже 900 праць, опублікованих українською, англійською, французькою та польською мовами. Шевельов говорив: «Наша перша відповідальність перед старою батьківщиною – Україною. Наш обов'язок – говорити тут те, чого там сказати не можна, спростовувати неправду, яка часом шириться звідти, не давати в міру наших сил згаснути тому вогневі, який там запопадливо згашують, створити доробок, який перейде в майбутнє». Серед досліджень Шевельова є 3 ключові роботи, що допоможуть краще зрозуміти його гіпотезу щодо походження української мови. На основі досліджень писемних пам'яток Шевельов зробив висновок про походження української як частини праслов'янської мови, що існувала з 2 століття до нашої ери до 7 століття нашої ери. Натомість найстарші літературні пам'ятки російською мовою датовані 11 століттям. На цей час праслов'янська, з якої пішла українська, вже не існувала щонайменше 400 років. Чуєте звук? Це почав давати тріщини міф про спільну колиску 3 народів і 3 мов. Шевельов умовно поділив історію української мови на 6 періодів за часом. Особливо цікавим є те, що, незважаючи на протести комуністичних істориків, Шевельов обстоював багатогранний або полідіалектний характер української мови. Іншими словами, він не обмежував українську мову києво-полтавським діалектом, натомість враховуючи інші її варіації аж до галицького. Одна з його робіт так і називалась «Внесок Галичини у формування української літературної мови».
Кожен з періодів історії нашої мови має власні цікаві моменти. Наприклад, під час першого протоукраїнського періоду відбувалося велике розселення слов'ян, які протягом 500 років говорили несформованим діалектом. Філологи згодом назвуть його Common Slavic або загальнослов'янською мовою. З цього діалекту виокремилися протомови, серед яких є й протоукраїнська, що лягла в основу мови нашого каналу, себто української. Іншим підтвердженням тисячолітньої історії української мови є співзвучність деяких наших слів із санскритом, тобто стародавньою літературною мовою Індії. Філолог Станіслав Губерначук у книзі «Українська мова і санскрит» дослідив понад 8 тисяч слів, виявивши, що санскрит має слова співзвучні нашим словам – повітря, кохати, кінь, дерево, вогонь. Особливу роль у формуванні усіх прослов'янських мов відіграла церковнослов'янська, яку створили Кирило та Мефодій наприкінці 9 століття з літературною метою. До речі, так само вчинили і з латиною на Сході. Вона не була розмовною мовою, проте відповідала за усю книжність. Церковнослов'янська мова тоді міцно укріпилася на українських землях, ставши мовою літератури та богослужінь. Відколи Русь прийняла християнство, вона почала змішуватися із місцевими діалектами, зокрема і протоукраїнським. Церковнослов'янська згодом розвинулася й у писемність, найкращим зразком якої є Мстиславова грамота. Терміном «руський язик» замість загальної мови Русі стали називати слов'янські мови жителів руських земель, себто Київської Русі. Цей період тривав до 14 століття, поки українські землі, на відміну від сучасних російських, де у більшості були розташовані комфортабельні болота і ліси, не зблизилися з Європою, тобто Великим князівством Литовським та Королівством Польським. 1584 року словенський мовознавець Адам Богоріч вже розділяє руську мову від московської. В свою чергу, Московія називала мову українських територій як завгодно, але не українською, згодом взагалі назвавши її малоросійською. Після Люблінської унії з другої половини 16 століття польська мова затвердила свій вплив на українську в плані синтаксису, проте кирилична фонетика і словотворення все ж вирізняли її як самостійну. Приклад такої мови ми можемо бачити у Пересопницькому Євангелії другої половини 16 століття. Наприкінці 17 століття, з розпадом української державності та завоювання наших земель Московським царством, українську мову на наших теренах почали заміняти на російську. Імперська політика щодо української доводила до того, що в рукописах Російської імперії українську вживали лише насмішливо у гумористичному контексті. Знайома ситуація, правда ж? Незважаючи на це, від Наддніпрянщини до Кубані почали формуватися місцеві діалекти, що згодом стануть основою для сучасної української мови. Упродовж 18 століття одна частина українців полонізувалася, а інша русифікувалася. Здавалося б, що українська мова не мала в умовах імперії жодного майбутнього. Але 1798 року світ побачив літературний феномен Івана Котляревського «Енеїда». Цей твір, написаний тоді на основі полтавського діалекту, запровадив нову еру розвитку української мови. Ще одного цвяху до труни московських міфів забив Тарас Шевченко, який 1840 року опублікував «Кобзаря», поєднавши наддніпрянські діалекти із фольклором інших регіонів України. Оскільки це була поезія, а не проза, то до повноцінної сучасної української мови було ще далеко. Мова потребувала багатофункціональності, тож до керма прийшов Пантелеймон Куліш, створивши новий правопис, який ліг в основу новітньої української літературної мови. Куліш підкреслив суттєві відмінності української мови від російської, через що московити видали Валуївський циркуляр та Емський акт, намагаючись завадити розвитку української мови. На щастя, у цей період на Галичині працювали україномовні школи, існували преса та видавництва, і хоча відомі інтелектуали на кшталт Івана Нечуй-Левицького скептично ставилися до галицького діалекту української, але саме цей варіант допоміг нашій мові розвиватися і надалі.
Здобувши незалежність 1917 року, Україна нарешті запровадила українську мову державною, хоча, на жаль, і ненадовго. Незважаючи на назву, сумнозвісна комуністична українізація згодом стала ще одним ударом по українській мові. Галичина, Буковина, Волинь та Підкарпаття також зазнавали мовних утисків, перебуваючи у складі інших країн. Більшовики розуміли, що рано чи пізно постане питання мови, тому 1928 року нарком освіти Микола Скрипник влаштував Харківську правописну конференцію з метою стандартизації української мови. Вже там затвердилися такі знакові написання, як етер, матеріал або плян. Не минуло й 5 років, як совєтська влада змінила це на ефір, матеріал та план, розпочавши тотальний терор проти всього українського. Основною тактикою совєтів було зросійщення української мови. У дослідженнях Шевельов зазначає, що совєтський уряд почав штучно споріднювати українську мову з російською. Народився новий міф про гармонійну двомовність російської та української мов, який і донині використовує кремлівська пропаганда. Голодомор, Друга світова війна та масові репресії більшості зачепили саме населені українцями землі СРСР. На місце знищених носіїв української мови влада переселяла російськомовних жителів з інших регіонів комуністичної імперії. Колись українськомовні Кубань, Зелений Клин та Східна Слобожанщина також із часом перейшли на російську. Одним із найвідоміших супротивників режиму СРСР були шістдесятники, які боролися, зокрема, за права української мови. Український дисидент і мовознавець Іван Дзюба 1965 року у книзі «Інтернаціоналізм або русифікація» досліджував політику зросійщення української мови, яка тривала десятиліттями. Після розпаду СРСР і відновлення незалежності Україна почала повільний розрив зі зросійщеним варіантом рідної мови. Лише 2019 року було прийнято закон про мову, який передбачав вживання української у публічному, державному та комунальному секторах і запроваджував виключно українську у медичній, освітній та телекомунікаційній сферах. Того ж року затвердили і новий правопис, запровадивши фемінітиви і йотування та прибравши більшість дефісів. Після століть русифікації та переписування історії українська мова нарешті отримала шанс на повноцінний розвиток у власній державі. З початком війни та прийняттям законів про її захист все більше людей обирають українську, згадуючи її або вивчаючи заново. Українська мова розвивається. Поступово збільшується кількість українськомовних книг, фільмів та пісень. До речі, російська пропаганда поки що дуже погано опанувала українську, тому більшість фейків та вкидів відбувається саме російською. Що буде далі з українською мовою, залежить від нас із вами. Якою мовою говорити – це вибір кожного. Ми на Tokar.ua обрали для себе українську і з радістю вітаємо нових підписників та глядачів, які підтримують нас донейтами. Якщо і ви хочете допомогти розвитку української мови в Ютубі, це можна легко зробити, підписавшись на наш Patreon. Посилання є в описі під відео. Розкажіть нам у коментарях, що ви знаєте про минуле нашої мови, яку історію ви вивчали в школі. І головне, якою буде українська в майбутньому. Дякую всім, ставте подобайку, підписуйтесь, до нових зустрічей!